Чернівецька область переведена у режим підвищеної готовності по цивільному захисту. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник управління цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Олексій Гайдай. Посадовець зазначив, що нині у режим готовності увійшло більшість важливих служб краю. До цих служб входять такі служби. Це медична служба, основні назву. Це медична служба, це служба охорони громадського порядку, це протипожежна служба, служба автомобільної, служба торгівлі і харчування, служба енергетики. Це основні служби, які здійснюють заходи з питань цивільного захисту. Також у Чернівцях майже вдвічі посилилось патрулювання вулиць, адже нині майже щодня місцеві мешканці повідомляють правоохоронцям про виявлення підозрілих і вибухонебезпечних предметів на території міста. Ми вдячні громадянам за розуміння цієї ситуації і дякуємо за їхню пильність. Крім того, ці виїзди на дані події і обставини дають нам можливість оперативно реагувати на ці всі питання. І це з одного боку є і самим тренуванням цих всіх служб. На протязі останніх двох місяців ми маємо вже майже щоденно по два виявлення підозрілих предметів. Замінування рідше відбувається, тому що за замінування відповідальність покладається на особу, що здійснила неправдиве повідомлення в засоби на служби спеціалізовані і на гарячій лінії 101 або 102. Аби жителі міста змогли дізнатись необхідну та важливу інформацію, спеціалісти служби зв'язку та оповіщення, яка входить до служб цивільного захисту, перевірила справність систем зв'язку. Вони перевірили наявність справності зв'язку, передачі мовної інформації до райдержадміністрації і до служб, які знаходяться в районі. Засоби зв'язку Чернівецькій області справні. Тим часом рятувальники області готові допомагати буковинцям у будь-якій надзвичайній ситуації. Юлія Нікуляк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.